Цим собакам останні два тижні було не переливки. Їх відловили на території дніпровського заводу «Інтерпайп», де вони начебто кусали працівників. Підприємство ініціювало тендер, у ньому переміг певний ФОП. Він організував відлов 25 собак і перевезення їх у Харківський центр утримання безпритульних тварин. Тоді зоозахисники почали бити на сполох. Вони провели там своє розслідування. Сьогодні ми приїхали з міста Дніпро в міст Харків. Ми забираємо всі 25 собак. Нам знову прийшло про те, що собак везуть в Харківське КП, в яке є проблеми з ним. Да? Тут вбивають собак. От ми відреагували, сьогодні приїхали. Нас запрошують на територію Харківського центру утримання безпритульних тварин. Директорка закладу Юлія Цибулька розповідає, дійсно сюди щодня потрапляють собаки не тільки з Харкова. Бо такий муніципальний притулок в Україні єдиний. Інші ж начебто використовують негуманну азіатську модель зменшення кількості безпритульних собак. Тобто стерилізують і випускають знову на вулиці. В місті Харкові приміняється модель європейська «Отлов, приют, хазяїн». Ні в одній країні світу цивілізованій не випускають собак на вулицю. Нігде. За цей рік працівники харківського притулку відловили 3 тисячі собак. За словами пані Юлії, з них прилаштувати вдалося майже 2 тисячі. Усипляється порядка десь 17%. Це ті собаки, які не життєздатні, либо опасні для передачі в нову сім'ю. Пані Юлія переконана, центру оголосили війну ті зоозахисники, які звикли заробляти гроші на допомозі безпритульним тваринам. Коли я спросила у Лисенка, як ви можете прокоментувати умови тримання животних, як ви оцінюєте? Він сказав, це не на камеру було, він сказав, звісно ж, вони прекрасні, ваші умови тримання, не ображайтесь, нічого личного, це чистий піар. Поэтому сьогодні він опять приїхав за піаром. Телефоном ми дізналися у зоозахисниць Дніпра, що вони думають про Харківський центр утримання безпритульних тварин. Харківське КП по поводженню з животними робить отчети ежегодные. І в цих отчетах сказано, скільки животних вони утилізують. Утилізують вони в тоннах. Там какой-то год 61 тонну, какой-то год 63 тонны животных. Если учесть, что собаки весят примерно 15 килограмм, то это около 5000 собак в год они утилизируют по их собственным отчетам. Больше того, они сейчас просылают коммерческие предложения и по горсоветам, не только с Харьковской области. В частности, очень много в нашей области предложений отловить собак. То есть они не могут в Харькове пристроить собак как минимум в двух областях. Харьковский приют – это не приют, это центр безвозвратного отлова. Что такое безвозвратный отлов? Ну, это элементарно просто. То есть это собаки, которые не возвращаются обратно в среду обитания, даже если они привиты, вакцинированы и стерилизованы. Безвозвратный отлов подразумевает, ну, в любой стране мира – это эвтаназия. Как они их эвтанизируют, гуманно или нет, я не берусь сказать. Свято место пусто не бывает. Истребляя животных, как бы ни к чему хорошему мы все равно не придем. Зоозахисниці додають, заклад порушує Європейську конвенцію і українське законодавство. Із скаргами неодноразово зверталися у прокуратуру, а ще створювали петицію до попереднього президента. Вона не набрала необхідної кількості голосів. На чиєму боці правда, вирішувати не нам. А доля 25 собак відома. Їм вже зробили щеплення від сказу. Далі їх доставлять у Дніпровське КП «Зооконтроль». Там стерилізують, кріплять на вуха маркувальні кліпси і за можливістю прилаштовують. Такі самі, як і тут, вольєрні умови. Тварини тримаються гуртом, да, або окремо, якщо вони є агресивні один до одного. Те саме харчування кормом і та сама вода. Всі розходи по содержанню животних до того моменту, як вони будуть пристроєні, бере на себе «Інтерпайп». В качестві свого первоначального взносу вони приобрели для нас апарат УЗІ цифровий з доплером. Георгій Марков, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.